Автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Саме ці слова з роману Ільфа і Петрова «Золоте теля» змогли втілитись у життя з моменту впровадження конвеєрного способу виробництва автомобілів на заводах Генрі Форда. Поступово США і весь західний світ автомобілізується. Для одних автомобіль дарує відчуття свободи пересування, а для інших – це підкреслення їхнього статусу. А якою була автомобільна галузь Радянського Союзу, окремі представники якої ще й досі їздять дорогами вже незалежної України? Вона була яскравою і успішною, чи, можливо, тьмяною і без здобутків? І з плином років відповідь на це питання стає все більш суб'єктивною і залежить від світогляду того, хто відповідає. Та основне питання, яке викликає найгарячіші дискусії в мережі – була ця галузь оригінальною чи, можливо, лише копією західного автопрому? В цьому сюжеті ми не будемо використовувати довгі розповіді, щоб переконати когось у чомусь, а покажемо відеоряд, в якому в хронологічній послідовності продемонструємо найпопулярніші зразки радянського і західного автопрому. Ну а ви, наші шановні глядачі, використовуючи логіку і свої здібності аналізу, робіть висновки. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Відлік виробництва легкових автомобілів в Радянському Союзі, саме про них йтиме мова, розпочався з моделі ГАЗ-А, який був ліцензійною копією Ford модель А і збирався на заводах ГАЗ і КІМ з 1932 по 1936 роки. Обладнання і документація для виробництва цього автомобіля були куплені радянським урядом в компанії Ford Motor Company. Як бачимо, основу радянського автопрому було закладено за безпосередньої участі американських автомобільних компаній, які видавали ліцензії, технічну документацію і обладнання необхідне для побудови копій своїх автомобілів на радянських заводах. Така офіційна співпраця стала можливою після визнання західними державами уряду СРСР і триватиме вона до початку Холодної війни. Ось наступні зразки такої співпраці. ГАЗ-М1, більш відома як М-ка, друге покоління легкових автомобілів ГАЗ, яке замінило ГАЗ-А у 1936 році. Прототипом для М-ки, як і для попередньої моделі, був американський автомобіль, в даному випадку Ford Model B40A Fordor Sedan, виробництва 1934 року. М-ка мала, як і Ford, чотирициліндровий двигун, тільки потужність була збільшена з 40 до 50 кінських сил. А також була покращена ходова частина відповідно до поганих дорожніх умов. Через те, що ГАЗ-М1 використовувався органами державної безпеки, його часто називали «чорний воронок». Побачити, який біля свого під'їзду було набагато гіршою прикметою, ніж чорна кішка, яка перебігає вам дорогу. Випускалась машина з 1936 по 1948 роки. ГАЗ-М20 «Побєда». 1946-1958 роки випуску мала чотирициліндровий двигун об'ємом 2,1 літра і понтонну конструкцію кузова. А ось Chevrolet Fleetline 1941-1942, 1948-1952 року випуску. Під час Другої світової війни випуск автомобіля було призупинено. ГАЗ-13 «Чайка» – автомобіль представницького класу, який випускався з 1959 до 1981 року. Виготовлявся як семимісний седан, семимісний лімузин, а також як шестимісний кабріолет. І для порівняння Packard Caribbean, модель 1955 року, як кажуть, знайдіть три відмінності. ГАЗ-14 – модернізація «Чайки», яка випускалась з 1977 по 1989 роки. Виготовлялась у формі семимісного лімузину та шестимісного кабріолету. Обладнувалась восьмициліндровим двигуном об'ємом 5,5 літра і була в своєму дизайні схожою з Cadillac серії 70. ГАЗ-21 «Волга» 1956-1970 року виробництва. Чотирьохдверний седан з чотирициліндровим двигуном потужністю 65 кінських сил. Ford Mainline 1952 року випуску.
Встановлювався шестициліндровий двигун об'ємом 3,5 літра і потужністю 101 кінська сила. Бачимо, і у цих двох моделей є певна схожість, щонайменше у зовнішньому дизайні. ГАЗ-24 «Волга» 1970-1985 року випуску. Чотирьохдверний п'ятимісний седан з простими лініями в дизайні кузова, які прийшли на зміну аеростилю, так званому детройтському бароко, для якого характерна наявність стилізованих плавників в задній частині автомобіля. В цій моделі прослідковується певна схожість з Holden HR, який виготовлявся в Австралії з 1966 по 1968 роки, в основному як чотиридверний седан. Як бачимо, автомобільний завод ГАЗ спеціалізувався на виготовленні легкових автомобілів, що використовувалися як службові органами держбезпеки, партійними функціонерами, керівниками промислових підприємств, а також поповнювали державні таксопарки. Крім ГАЗу, американський стиль в дизайні був притаманний виробнику представницьких автомобілів заводу імені Сталіна ЗІС з 1956 року. Завод імені Ліхачова ЗІЛ. Він був присутній в таких моделях. ЗІС-110 – чотирьохдверний семимісний лімузин найвищого представницького класу, який виготовлявся з 1945 по 1961 роки в обмежених кількостях. А тут до вашої уваги Packard 180. Ось наступні представницькі лімузини. ЗІЛ-111 випускався в 1959-1967 роках. А тепер знову Packard Caribbean. ЗІЛ-114 виготовлявся в 1967-1978 роках. В своєму дизайні містить збірний образ найкращих лімузинів американського автопрому. Imperial лімузин, Cadillac Fleetwood серія 75. Вся радянська промисловість 30-х років була орієнтована на випуск військової продукції. За задумом кремлівських вождів, СРСР повинен був стати військовою базою пролетаріату. Тому фінансування автопрому відбулось в обмеженій кількості. Працював він в першу чергу на задоволення потреб панівної комуністичної номенклатури, а мільйони селян і робітників пересувались в кращому разі гужовим або громадським транспортом. Та на початку 40-х радянське керівництво намагається виправити цю ситуацію і починають розробку нового по-справжньому масового автомобіля. Кім-10 – двохдверний чотиримісний седан. Серійний випуск розпочався в квітні 1940 року, але через нацистське вторгнення виробництво припиняється. Всього було виготовлено кількасот одиниць. Автомобіль було виготовлено на основі Ford Perfect. Після війни у 1946 році починається так званий німецький період у виготовленні народного автомобіля, який розпочався на московському заводі малолітражних автомобілів, де на базі Opel Kadett К-36, який СРСР здобув в якості репарацій разом з частиною обладнання, яке було завезене з розбомбленого заводу Opel в німецькому місті Рюссельсхайм. Було виготовлено чотиридверний, чотиримісний седан «Москвич-400». Перший легковий радянський автомобіль, який був у вільному продажі. Ось кілька подальших модифікацій «Москвича». «Москвич-402» 1956-1958 роки. «Москвич-403» 1962-1965 роки. «Москвич-407» 1958-1963 роки. Будувались на основі новішої «Opel Olympia». «Москвич-408» 1964-1976 рік і «Москвич-412» 1967-2001 роки. Були схожі дизайном на Opel Kadett A 1962-1965 року. «Москвич-2141» випускався з 1986 по 2001 рік. Переднопривідний хетчбек, який за дизайном схожий на французький автомобіль Сімка 1307. Пролетарським автомобілем також займались на Запорізькому ЗАЗі, де почали виготовляти мікролітражки ЗАЗ-965
«Т-5 «Запорожець», який випускався з 1960 по 1969 роки і будувався на основі популярного в Європі «Фіат 600». Після цього завод розпочав виробництво ЗАЗ-968 з 1971 по 1994 роки, який дуже вже нагадував за конструкцією NSU Prince 4 західно-німецької автомобільної компанії, який почав виготовляти з 1960 року. Усі спроби виготовити по-справжньому масовий автомобіль за задовільними характеристиками був на межі провалу. Низька якість складання, застаріле обладнання, відсутність напрацьованих технологій масового виробництва автомобілів змусило партійне керівництво повернутися до практики початку 30-х років і придбати не лише ліцензію, яка давала офіційний дозвіл на будівництво певної моделі, але й уклали договір на побудову автомобільного заводу під ключ. На цей раз це був не Форд, а італійський Фіат. Новий завод в Тольятті, ВАЗ, почали будувати у 1966 році. А в квітні 1970 року з конвейера зійшов перший автомобіль ВАЗ-2101 «Жигулі», який був ліцензійною копією найкращого автомобіля Європи 1966 року «Фіат-124». Вже до самого розвалу Радянського Союзу ВАЗ, або вже як їх мило називали тазики, в наступних модифікаціях від серії ВАЗ-2101 до серії 2107 стануть наймасовішими легковими автомобілями. Крім того, ВАЗ розробив оригінальні передньопривідні 2108, 2109, які стали надзвичайно популярними. Як бачимо, радянський автопром, який розвивався в умовах планової економіки, яка була зосереджена на військовій промисловості, був змушений постійно наздоганяти і запозичати ідеї в західних автомобільних школах, які, перебуваючи в умовах постійної конкуренції, що дає ринок, перебували на крок чи два попереду. До кінця свого існування СРСР так і не зумів в повній мірі задовольнити потреби. Перш за все, звичайних громадян, які для того, щоб придбати автомобіль, були змушені записуватись в чергу, яка тривала роками. Тому слова, що автомобіль не розкіш, а засіб для пересування, так і не стали в повній мірі реальністю в країні, де від кожного було по можливості і кожному по потребі.